Комітет постійних представників ЄС розгляне сьогодні проект постанови про запровадження безвізового режиму з Україною. Відкрити кордони раніше погодився Європарламент, але процедура досить складна, має багато етапів. Якщо посли сьогодні проголосують позитивно, то документ, що має підтримати Рада ЄС, після цього його підпишуть президент парламенту і представник Мальти, яка нині головує в ЄС. Тільки тоді можемо з полегшенням зітхнути і збирати валізи до Європи. Але тільки якщо маєте біометрику, черги за закордонними паспортами вже шикуються довжелезні. Чи реально зараз без нервів спокійно оформити документи, як зробити це максимально швидко? Про це говоримо з Сергієм Гуньком, керівником прослужби Міграційної служби України. Доброго вам ранку. Доброго. Раді вітати вас в нашій студії. І найперше запитання, от, що цікавить, мабуть, багатьох, що наразі потрібно взагалі для оформлення біометричного паспорту? Ну, для оформлення біометричного паспорту потрібен паспорт громадянина України, потрібен довідка з податкової про індивідуальний податковий номер, цей номер картки платника податків. І, власне, якщо був раніше закордонний паспорт, то цей закордонний паспорт, незалежно від того, чи він вже втратить, ну, чи закінчилася його дія, чи не закінчилася, бо людина може оформити собі другий закордонний паспорт, має два діючих одночасно. Це за законодавством. Да, за законодавством України кожен особа може мати одночасно два діючих закордонних паспорти. Це зручно, коли люди, скажімо, здають документи в посольство, і до тих пір, поки розглядаються їхні документи на візи, вони можуть користуватися іншим паспортом. Тобто, якщо в мене є паспорт з чинною візою шенгенською, то, але він не біометричний, то я можу спокійно зараз подати документи і отримати ще один паспорт. І обидва саме вони... так, саме так. Ну і звичайно, квитанція про оплату адміністративного збору. Також важливо, де в Києві взагалі можна подати документи оформлення біометричного паспорту і де знаходяться найосновніші, от, скажімо, локації. Значить, дивіться, закордонне оформлення закордонного паспорту – це є екстериторіальна послуга. Тобто кожна особа може оформити паспорт до виїзду за кордон будь-де, незалежно від реєстрації місця проживання. Да? Тобто не потрібно прив'язуватися до якоїсь окремого району і так далі. Значить, в Києві паспорт для виїзду за кордон можна оформити у підрозділах міграційної служби. Якщо я не помиляюся, їх 12 в Києві є, які оформлюють. Можна оформити вже в центрі надання адмінпослуг міському поки що. Чекаємо, що все ж таки долучаться до тої роботи районні центри надання адміністративних послуг. Ну, маємо надію, що це відбудеться достатньо швидко. І це має суттєво, власне, зняти навантаження, тобто, ну, скажімо, суттєво полегшити ситуацію з чергами, які дійсно зараз є, вони є сезонними. Щороку перед літніми канікулами, перед травневими святами, щороку у нас суттєво збільшується попит на закордонні паспорти. Да, звичайно. Ну, стосовно безвізу, ми не спостерігаємо якогось шквалу і сплеску попиту. Чому? Тому що ті біометричні паспорти для виїзду за кордон міграційна служба видає з січня 2015 року. Таких паспортів вже понад 3 мільйони 100 тисяч є на руках. І, власне, найбільш активна частина громадян, які активно подорожують за кордон, в тому числі країнами Європейського Союзу, вони вже мають такі паспорти. Тому, власне, та частина, яких стримувала візова політика, я думаю, що вони, звичайно, що будуть такі люди і буде деяке збільшення, але ми очікуємо, що воно буде все ж таки після вже фактичного запровадження, коли вже буде працювати той безвізовий режим, тобто десь влітку, коли вже спаде сезонний попит, і тому я впевнений, що ми не відчуємо якихось дуже серйозних ускладнень, пов'язаних саме з тим безвізовим режимом. Для переселенців потрібні якісь додаткові документи для оформлення? Бо я читала, що виникають іноді проблеми. Тим паче, ми знаємо, що якісь документи могли бути втрачені на непідконтрольних територіях. Значить, дивіться, тут підходи в нас є абсолютно стандартними і такими самими, як у всіх державах світу. Да? Ще раз зазначу, що послуга з оформлення паспорту для виїзду за кордон є екстериторіальною, але при цьому ми не можемо документувати неідентифіковану особу. Якщо в особи є документи з фотокартками, якщо був закордонний паспорт, ну, тобто, якщо ми
просто ідентифікуємо особу, жодних проблем, ми оформлюємо закордонний паспорт. Ніяких додаткових документів. Ну, звичайно, особа, яка зареєстрована і отримувала паспорт громадянина України на окупованих чи терористами, чи в Криму в окупованій території, бажано все ж таки надати максимально всі документи, які є в наявності з фотокартками. Тому що доступу до паперових носіїв для ідентифікації, ну, тобто до цього часу, це тільки зараз ми в 2016 році запровадили ID-карту, тобто паспорт, який вже оформлюється на основі електронної бази даних. Значить, до цього часу ідентифікація здійснювалася за паперовими носіями, які зберігаються за місцем проживання. Ще один дуже важливий момент, який, ну, тобто, це треба знати батькам. У нас з жовтня 2016 року діти, починаючи з 14 років, повинні мати паспорт громадянина України. 14 років. Тобто і для оформлення закордонного паспорта в період от, після 14 років вже потрібен паспорт громадянина України. Так тобто, само якщо навіть тільки свідоцтво потрібно було до абсолютно вірно. З 14 років вже потрібен паспорт. Тобто спочатку треба оформити паспорт. І та сама історія в візових центрах. Якщо дитина отримує візу, то починаючи з 14 років, в неї будуть вимагати також в комплекті документів паспорт громадянина України. Це дуже важливо. Також хочеться зазначити, на вашу думку, от чому біометрика ліпша за звичайний паспорт? Які можна виділити найосновніші переваги? Ну, насправді, переваг є достатньо багато, але головна перевага і, власне, головний мотив запровадження біометричних документів в цьому світі, в будь-якій державі світу, це безпека і це захист від підроблення. Тобто, ці документи, вони є максимально захищеними, вони, їх неможливо на сьогоднішній день підробити, ніхто не навчився підробляти, і ці документи дозволяють, по-перше, ідентифікувати власника, по-друге, виключають будь-яке використання цього документа будь-якою іншою особою, навіть дуже схожою на власника. Да? Тобто неможливо вже використати, там є відбитки пальців, неможливо використати цей документ, не зможе ніяк скористатися ним інша особа. Тому це головна перевага, яка, заради якої, власне, і запроваджено такі документи. Цей стандарт документів, стандарт біометричний, він був запроваджений ІКАО в 2003 році. Тобто, починаючи з 2003 року, вже дуже багато країн світу поступово перейшли до саме біометричних документів. І внутрішніх ID-документів, ID-карт, і також проїзних документів, тобто закордонних паспортів. Які дані біометричні обов'язково вносяться на цей чіп, правильно? А які за бажанням? Я знаю, є навіть таке. Немає, там зараз вже за бажанням нічого немає, все обов'язково вноситься, не обов'язково вноситься вся інформація, яка є, власне, надрукованою на паспорті, тобто інформація про власника, там прізвище, ім'я, місце народження, дата народження і так далі. Плюс вносяться оцифроване фото, оцифрований підпис і відбитки пальців рук. Я ще хотіла дуже запитати, зараз багато фірм, компаній пропонують оформити паспорт швидше, дешевше, як не натрапити на шахраїв? Я думаю, просто не звертатися до таких компаній. Немає. Паспорт можна оформити, значить, законом України визначено всього три суб'єкта, які можуть оформити вам паспорт для виїзду за кордон. Це міграційна служба, підрозділи міграційної служби, це центри надання адміністративних послуг і це сервісні, паспортні сервіси державного підприємства «Документ», які є в Києві, там їх є три. Значить, відповідно, все, жодна інша компанія, жодне інше підприємство не може вам оформити паспорт для виїзду за кордон. Тобто, будь-які звернення до таких компаній, які пропонують якісь послуги, ніби з прискорення, ніби то з оформлення чогось, хоча дистанційно, ну, тобто, треба розуміти, що без присутності людини паспорт для виїзду за кордон оформити неможливо, тому що людина фотографується, знімаються відбитки пальців, скануються і так далі. Ну, тобто, особа має прийти, да? Тому не варто просто звертатися. Ну, ще наостанок, буквально коротко хочеться уточнити, як довго взагалі чекати після подачі документів на біометричний паспорт і яка ж вартість, власне? Два варіанти законом передбачено, відповідно до суми адміністративних
адміністративного збору. 20 робочих днів – це 560 гривень адміністративний збор, близько 560. І 7 робочих днів – це 810 гривень адміністративний збір. Дякуємо вам за такий лікбез для нас. Правила оформлення біометричних паспортів. Про це говорила з керівником прес-служби Міграційної служби України Сергієм Гуньком. Маємо надію, що наші поради стануть вам у нагоді.